вір'я. Ви вже знайшлежиш. Там кримінальне провадження, вам кажуть. Я, от я і тому і питаю, якщо в рамках кримінального провадження, не доводячи до суда, буде вирішено, що це майно є наше, і ви там знаходитесь на незаконних підставах, чи готові ви без судового засідання на... Звільнити просто на, по-любові, по-хорошому, звільнитися приміщення. Якщо ми так само йдемо тут у три і кажемо, ви так само по-любові звільнити приміщення? Ми говоримо юридично, що це просто... Ви юридично скажете чи по-любові? Один термін казати юридично, то там дає по-любові. Правильно. Я вас прошу, по-любові, щоб не було судочок на території храму. Розрядити в час. Одні служать у церкві, в храмі, так? Інші на подвір'ї. Ви на це згідні? Я кажу, що так. Все, більше нічого, все не збирається. Я питаю вас. А то вже, як кажуть, то тема другого засідання. Я вас розумію. Пропоную зустрітися в термін до 7 днів для предметного обговорення питань по кожній з 6 громад, які є на сьогоднішній день проблемними з документами і з конкретними підписувати, і з конкретні графіки, якщо такі є, коли, хто, при яких підставах, для того, щоб ми це прописали. Є люди злостовідні, що це робить. Давайте, щоб ми це прописали, щоб ми розуміли, що має відбуватися, щоб був якийсь документ. Я погоджуюсь з вашою пропозицією, але при одній такому моменту. Це потрібно питання вияснити не раніше понеділка, коли вступить в діяльність той орган, який сьогодні має право реєструвати, вносити зміни до статуту. Ну, давайте, тому що дивіться, тому що згідно всіх, ми бачите, ми знову повертаємося, згідно всіх, ото що є змін до законів, має йти не тільки не тільки реєстрація, але перереєстрація і внесення змін до статутів. Тому я впевнений, що ні через мій тиждень, ні через два ми не будемо готові. Тому що сам процес депереєстрації... Це, почекайте, це ми... Це... Ні про що. А як ви хотіли? Ну ж добре, питань немає. Не можу поправити. Почекайте, питань немає. Проблемне питання по ословиці. Я своє слово чіпаю завжди. Добре, почекайте. Добре, ми домовляємося на четвер. Четвер ви приходите, а я вам повідомляю. Ви знаєте, статут релігійної громади Православної Церкви України села Успенської церкви села Вословиці знаходиться на реєстрації в обласній адміністрації. Ну, ми мають право до місяця плюс 10 днів опублікування. Там у нас є статут. Петро Петрович, я вам розумію, ви не почули. Цей статут, який є, він вже не відображає всіх тих, хто там був раніше. Все відображає, там все є зафіксовано. Я ж теж якби. Добре, давайте так. Я ще хочу одне таке внести. Пропозицію, добре. Якщо буде все нормально, збираємося через тиждень. Але я би хотів запросити на цей через тиждень і священників тих храмів проблемних. Для того, щоб тут сісти. Давайте хоча б одного візьмемо, двох. Я не всіх разом. Ми просто фізично це не зможемо. Що ми можемо вирішити, крім них? Ні, ну щоб вони по-любовно, щоб вони не ховалися за спинами. Я не знаю, що я нічого не вирішую. Та що ми ще не вирішили? Та не вважаєш. Добре, на цьому ми порішили. Буде доступ і збираємося через тиждень, якщо буде в наявності відповідні документи. Якщо будуть документи, давай. Питання немає. Я тоді, давайте, дайте мені можливість проконсультуватися з обласною адміністрацією, з тими людьми, які за це відповідають. Якщо буде все дано на це погодження, ми збираємося. По службі. Щоб було зручно, якщо б хтось приїхав з облдержадміністрації, з відділу культури, ми можемо навіть в місті зустрітися. Для нас різниця. Ми запросимо, ми відповідь запросимо. Вони пояснили, як це має відбуватися, тому що ми не знаємо цього. Нехай вони приїдуть з відділу культури, реєстратори і пояснюють. Це відбувається в такому-то порядку, це має змінюватися так, щоб ми розуміли. Ми ж не розуміємо цього. Ми запросимо. Я дуже дякую, тому що ми дійшли самого головного. Майже, що ми домовилися, що буде служіння, не буде перериватися, як з нашого боку, де буде утворення до храму Божих, так само і їхнього боку, де буде перешкоджання служіння на церковному подвір'ї. А це дуже важливо, це є, що ми домовилися, це по любові. Так? По правопорядку, є у вас зауваження? У мене зараз є ж питання з приводу можливих наступних персонних переходів в інших селах. Чи за час, поки ми будемо збиратися, не планується в інших селах ще щось робитися? Я не відповідаю. Будемо сказати, громади. Не вибрати. Не можу сидіти тихо-тихо, потім раз і не робити. Давайте. Я не думаю. Поклад
згадувати, що концепція, що громада без ініціатора, вона сама це не починає, тому... Ви кажете, що ми ініціаторами є? Ні, так, ні, що? Ні, ну про що ми говоримо? Отак виходить? Ні, ні, ні. Ми говоримо про те, що є інші релігійні організації, які ініціюють перехід в своє лоно. Правильно? Вони ж мають до вас перейти від нас. Ну, не обов'язково, є три партії. Ну, три єпископи є, так. Тобто, а ви говорите від одного? Від одного, так. Від одного. Добре, скажіть, коли будуть цікавити, а ці всі шість парафій, вони перейшли до вас, чи вони переходять трошки до вас, трошки не до вас? Як це відбулося? І взагалі поясніть, тому що мені чесно кажучи, я не зрозуміла. Я покажу вам реєстраційний документ і вам повідомлю. Ви будете зареєстровані. Ні, ну а зараз вони виявили якось, ну а ви вже є куди що виявили, виявили те, що не означає, де ми не будемо зареєструватися. Це... Якщо можна пояснити, тому що мені тільки не зрозуміло, як будні церкви. Я сам отримую. І там три єпископи. Ну, у вас так само три єпископи. У нас є керуючі три вікарні. У нас трошки інакше є. Як? Так. Ну, у нас трошки не та юрисдикція, як чому ваша. Ну, у нас є українська церква, а де російська церква. Ну, я розумію, зараз ці церкви, вони вирішують, то дивіться, ще в чому питання. Це до приводу до реєстраторів, а не... Ні, це якраз питання до вас, тому що ну, ви представник від ПЦУ, так? Чи від Київського патріархату? Кого представник тут? Єпархія вже зареєстрована як православна церква Україна, на відміну від вашого, так. То ви представники ПЦУ, так? Так. От. І Чернівецької Буковинської єпархії. Все, я зрозумів. Хто у вас керуючий єпархія? Хто з єпископів? Митрополит Данило. Данило. Питання в мене таке. Зараз люди вирішують протокольно переходити до православної церкви України. Оскільки ще немає законної реєстрації, ще немає механізму цього зареєстрованого. Єпархія зареєстрована. Ну, вони переходять не на парад, а до єпархії переходять. Гаразд. Всі до Православної церкви України. Вони перейшли. Коли зареєстрована єпархія? Єпархія. Процес реєстрації, всі документи. Ні, єпархія коли зареєстрована? Не тез як реєстратора чи тез як представника? Як представник? Як канцлера єпархія. Я не канцлер єпархії. Добре. Ну, вона зареєстрована тиждень, тому місяць, два місяці. Приблизно. Площини за Славянську району. Відповідає за свій район. Так. Ну от у вашому районі ви зареєстровані. До представників реєстрації, зробіть свій парки, вони тут офіційно відповідають. Гаразд. Скажіть, будь ласка, ви от у вашому районі, конкретно там, представник району є Благочинник. Ці всі шість парафій, які вже перейшли до ПЦУ, куди саме вони перейшли? До якого єпископа? Перейшли до протоколу. Ну, в протоколах написано, що вони переходять до ПЦУ. Я ж протоколу не читав, а ви читали протоколи ще. Відео є. Я не читав протоколи, на відео просто... Ми задаємо питання. Да, ми хочемо зараз розібратися в юридичних тонкощах вашого переходу, щоб... Тобто ви переходите... У вас зробили проблема переходу, тому що ви люди винні, тому що ви прийшли до Православної церкви України, так? Ні, я зараз дивлюся чисто юридичним площині. Тобто ви, люди, виявили бажання перейти в Православну церкву України. Так, що сьогодні залишати сьогодні російський православну церкву. Хто зараз там служить, представники якої церкви? Ніде не служить, то ніде не служить. Ну, бо інші у Грачівці. Служать. Хто? Бо тому що храм добровільно прийшов. Ну, хто? Представник якої церкви? Чернівецької єпархії, так. Український Православна церква Київського патріархату чи Православна церква України? Православна церква України. Яка зареєстрована після того, як відбулись переходи. Так. Тобто спочатку людина перейшла в Православну церкву України, потім ви зареєстрували чи? Ну, тобто, ви зараз будете, дайте відповідь конкретно на питання. Спочатку. Куди люди переходять? Куди ви проводите громаду? Зараз переходять люди до Православної церкви України. Гаразд. Щоб залишитися в російській православній церкві. Гаразд. Я зрозумів. Цей час, поки ще не було зареєстровані прихильні управління Православної церкви України. Хто служив на тих приходах, які виявили намір перейти в Православну церкву України? Ніхто не служив. Як не служив? Бо у Грачівці. Ви маєте вас Бойчук. Бойчук Грачівці. Священник служив. Котрого представник служив? Якого? Якої єпархії? Український православний церкви Київського патріархату. Так. Чому не православний церкви України? Був процес реєстрації. Якщо? Коли було зареєстровано митрополія. Добре. Антимін сведений ким? Володимир Данилом. Від кого? Від кого? Від Святішого Патріарха Епіфанія, митрополита Епіфанія чи від Святішого Патріарха Філарха? Повинні подивимося. Коли? Хоч уже. Їдемо. Тому що вас священник Антимін з храму вкрав. Не вкрав. Як не вкрав? Антимін належить архієрею. Архієрей прийшов, і вкрав. Архієрею до святері, котрий храм визначив, що до вас років назад. Оці Віталії.
Ні, я просто хочу розбиратися. Ні, тут просто юридично, тут це посередньо. Антимінці, старі австрійські антимінці, постійно крадете серп. Не крадемо, не крадемо. Антимінці, якщо ви знаєте, це і присутність архірея на літургії. Архірей віддає безкоштовно. Усі антимінці мали австрійські антимінці. Усі видані за Австрію. Антимінці зараз на даний момент видані або Владикою Малетієм, або Владикою Антонієм. Австрійські антимінці, котрі витримали церкви, повернув просто громаду. Там не було. Тобто ми нічого... Ви прийшли до церкви без... Ви заявляєте зараз публічно, що ми... Оці Віталій! Оці Віталій! Будь ласка, зафіксуйте, що у нас... Оце Віталій! Щось украли. Давайте, послухайте, давайте ми не будемо це зараз суперечити. Ми домовилися. Оце Віталій. На четвер зустрічаємося? Якщо так, при умові, якщо буде все. До, але ми приймаємо таке рішення. Перше, ми приймаємо рішення про те, що у цих церквах чотирьох проблемних, відкрити подвір'ї для того, щоб було служба. Літургічно відбувалося було служіння на території церкви. Ми домовилися. Значить, давайте підсумуємо. Чотири парафії. Ті дві парафії, територія церкви, яких зареєстровано належним чином, знаходиться в оренді в користуванні Української православної церкви. Я від себе, тобто, донесу інформацію і зроблю все, щоб просто не було ніяких сутичок, не було ніяких провокацій або заборон в тому, щоб інші представники конфесії могли попасти і там прослужити. Але рішення буде прийматися все одно громадою релігійною, яка там служить. І тут, скажімо так, ми вже не можемо пообіцяти, я можу пообіцяти, що зроблю все можливе, щоб так було. По любові. Не відмовляючи, це відкриватися. Питання друге. Я би хотів попросити, щоб вас, щоб на період, поки в нас ще є ці нерозкладені питання, щоб полегшити роботу поліції, щоб на цей період не було ніяких переходів, зборів, протоколів. Що думається протистояння? Просто по любові пообіцяйте, що ви постараєтесь. Зробити все можливе, щоб не було зараз переходів, зборів. Ви знаєте поняття протистояння. Коли я протистою російській агресії, так? Я протистою. Коли я протистою московській церкві, значить це я незаконно протистою. Так? Зараз ми говоримо, що поки ми ще не... Давайте так, не сьогодні. Ну яка церква? Не московська? Давайте так, на сьогоднішній день ми ще не... Московська і червона московська. Ну послухайте, дивіться, ви хочете, щоб... Дивіться, ситуація яка? Оскільки я зрозумів, ви хочете від нас гарантії, щоб люди не виявляли своє майбутнє. Ні, ви маєте на увазі гарантії. Дивіться, дайте договори. Ви не даєте не договорити, і ви вже питаєте, що я маю на увазі. Значить, ми на цій комісії повинні з вами розробити механізм правильного переходу і правильного голосування, щоб не було ні в кого ніяких питань. Правильно? Правильно. На сьогоднішній день ми ще цього не розробили. Тобто, це розроблено в одному законодавстві. Добре, в законодавстві ми зараз говоримо, каже, що це не підтверджено законодавство. Це не зареєстровано, тут є питання. Але механізм є. Механізм є. Механізм? Це проходить процес реєстрації, все. Я не про це говорю. Дослухайте, будь ласка, мене. Питання йде про самоідентифікацію, про ідентифікацію людей, а не самоідентифікацію, як цього вимагає закон. Ідентифікації немає. От тому я говорю про ідентифікацію тих людей, чи вони належать до релігійної громади і хто має брати участь. Ми сьогодні це питання зачіпали, але його так ми його не обговорили і не вирішили. Це основне питання. Питання йде про тому, що під час цих зборів збирається частина людей в одну кубку і голосує собі. Частина людей збирається в другу кубку і голосує собі. Виходить на виході два протоколи, які кажуть, одна кубка людей каже, що цей протокол легітимний, друга каже, що цей протокол легітимний. І на цьому і починаються сутички. Тому що одні кажуть, ми перейшли, а другі кажуть, ми не перейшли. І там 100% за, і тут 100% за, тому що люди відразу поділилися. Візьміть, як було в Добринівцях, візьміть, як було всюди. Тобто в Добринівцях відібрали люди, які голосують, які хочуть перейти, і вони всі проголосували за. І всі з вас в масовій інформації, всі, хто там був з тої сторони, вже пишуть інформацію, що добринівці перейшли. Ті люди, які не хотіли переходити, відокремилися, проголосували за
всі одноголосно, то, щоб не переходити. І всі вони кажуть, що ми залишилися у лоні Української православної церкви. Тобто тут вже з'являється безлад, хаос, і на цьому вже з'являються сутички. Тому я прошу, щоб до того часу, поки ми на комісії, не то, що не розробимо, а не розтлумачимо цей механізм правильного переходу, щоб ви постаралися зробити все можливе, щоб не було по селах таких зборів, на яких це робиться вже неправильно. Дозвольте, я дам відповідь. Постійно, перед тим, як робити збори на рахунок змінення підпорядкування, постійно є ув'язані попередження. Всім все люди попереджають, особливо попереджають нагоджуватися, що священник був присутній на цьому зборі. Постійно московський патріархат, він блокує ці збори. Він не заявляється, він робить десь інші збори. Він не хоче збиратися докупи всією громадою, рідною громадою, як там має бути. Ви постійно втікаєте зі збори, бо тому що чому причина є? Тому просто у вас є меншість. Якби ви відчували, що у вас є більшість, ви були присутні усієї громади на тих зборах. Дозвольте там відповідь. Значить, до вступу... такі збори, припрошую, ще додав. Такі збори були присутні представники і тої громади, і тої громади. Це було Горошівці, був Бойничук. Побачили, що вони програють, що їх меншість є. І вони просто не йдуть священникам, не йдуть на збори. Так було до Вінниці, так було до Утра. Замикаються в церкві, виганяють, б'ють кореспонденту, проганяють, не пускають до церкви. І самі там в церкві там, маленькою кубкою ну, робить якісь там певні збори. Не є присутні на зборах там, де є всі люди. Бачите, розумієте? Зараз знову між нами виникає різноголосся, тому що ви... Це факт є, це не різноголосся. Але я, наприклад... Чому ви не ходите на зборах? Дайте я вам дам відповідь. Давайте. Я вас не перебував, я вас вислухав. Тепер дозвольте, якщо ви вже закінчили, я вам дам відповідь. Значить, до Погорячевська Кубменчукова, значить, до вступу в дію поправок до закону про релігію і віросповідання, значить, там було вказано, що ми керувалися тільки нашим статутом. У статуті конкретно говориться, що збори про взагалі, значить, збори збираються настоятелем і головою на них настояти цієї релігійної громади. Причому ці збори скликалися не настоятелем, вони проводилися згідно з порушенням статуту, тому ми не можемо ці збори відразу прийняти як, скажімо так, законні. Що стосується по тим селам, які вже відбувалися збори після вступу поправок в дію поправок до закону про релігію розповідання, їх сказано, що може збирати збори будь-який член релігійної громади. Може збирати, але в іншому в законі чітко передбачено, що все решта керується статутом тієї релігійної організації. Головуючи на цих зборах повинен бути настоятель храму. Не ви, є. Є. В законі є. Нема. В статуті є. Почекайте. В законі написано. Закон вищий на статуту. Правильно. Закон відсилає до статуту. І закон відсилає до статуту, що в цих питаннях... А статут має бути згідно закону. Згідно закону. Правильно, він і є згідно закону. Та ну що? Дивіться. Значить, добре, питань немає. Давайте, якщо можна, я завершу. І, тобто, на нашу думку, збори, які зібрані будь-якою людиною, яка не являється настоятелем, це Горячий Бойничук, і на яких не було настояти, не являються законними. Після внесення поправок, збори, які зібрані будь-ким, вони можуть бути законні, але якщо на них головою не настояти, вони не є законними. Питання третє. Це, я вам кажу, нашу думку відповідно до закону. Це не для того, щоб ви погодилися, це просто наша думка, почуйте її. І третє питання. Значить, чітко вказано, що значить, збори релігійної громади. Ми сьогодні з вами ще не дійшли до згоди, хто є членом релігійної громади. Відкрите питання лишається. Ми з вами ще не вирішили, тому що згідно статуту настоятель веде список парафіян, які затверджує парафіальний архієрей. Нашими священниками ведуться ці списки, які затверджені. Відповідно до закону, так як розуміємо його ми, тільки з числа цих парафіян може проводитися голосування на цих зборах. Якщо ви підтримуєте нас, тоді, ну, тобто підтримуєте цей закон, який я вам зараз розказав, тобто робимо збори відповідно до цих норм, які прописані в законодавстві. Якщо ви якось не згідні і ви кажете, що це повинно бути зовсім по-інакшому, що це повинно бути по-іншому, то давайте ми ці збори призупинимо до того, поки ми дійдемо консенсусу і один одному доведемо нашу правоту думки, виявимо, пропишемо навіть механізм, що хто повинен прийти, як воно повинно, хто повинен зібрати, хто повинен головувати, згідно закону, не згідно моєї, вашої хотілки, а згідно конкретно закону. І тоді от у нас буде такий, якби, інструкція,
проведення зборів про переходу з УПЦ в ПЦУ. Все! Ми вже це законодавче рішення, але на цьому рівні місцям буде це вирішувати. Так, на законодавчому рівні, я вам говорю, що ви то зібралися з зібрання, ви будете вирішувати процедуру. Є державники, нехай вони там керуються, нехай. Звичайно, у кожного апарату є. Я ще жодної списку не бачила, їх просила. Як можна їх? Якщо є, я просила. Ну, значить, дивіться, перше... Може, я не знаю, що я в яких списках вона не має. Ні, по-перше, це, як я вже казав, тобто це добровільно через волевиявлення людей. Друге питання, значить, в законодавстві України дозволено ці... персональні дані тих людей, які являються в цьому списку, не розповсюджувати, не продавати гласності. Наскільки мені відомо, здається, ніхто не приховував. Поділіться, не видавав, ніхто. Мені буде жутою відповідні запити, ми ж не наголосили. А як можна перевірити, хто є, наприклад, я особисто... От запити поліція зробить, і єпархії отримає. Так, тобто, дивіться, що... Але не можна його. Прізвище є конфіденційна інформація. Так, ні, ні, прізвище не є конфіденційна інформація, що не надати. Я говорю, дивіться, я говорю, що законодавство передбачено такий механізм, що громада, яка написала цей список, за власним бажанням може цю інформацію являтись приватно і не розповсюджувати, йти і давати тільки на запит відповідних компетентних органів. Всі ці списки, копія залишається в єпархії на момент реєстрації, решта, друга частина залишається, ну, копія, оригінал залишається на парафію священника. Тому це я кажу відразу, щоб не було думок щодо маніпулювання, що десь там сьогодні написали, там додали ще кількість людей. Тобто так, як статут від нас вимагає, ми почали це робити. Так, ми цього не робили раніше. Зараз ми це робимо, зараз ці всі списки є. Я, до речі, давайте на наступну зустріч, я спробую тоді зібрати і принести. Для того, щоб було достовірно чи недостовірно, то, що там сьогодні проводиться, я дав збір підписів і як воно робиться. Дайте мені Васильовський список, я вам все чітко скажу. По кожній людині, наскільки вони дотримуються шести вимог статуту, наскільки вони чесно, відкрито, відверто люди говорять про це. Та немає. Гаразд. Я візьму на себе всі гріхи, але я вам докажу, що списки фальсифікуються, що вписуються людей без їхньої згоди, що каже донька, мамо, ти стара, ти мреш, тебе як поховають на тому цвинтарі, це буде неправильно. Якийсь сільський розбор. По-перше, давайте я хочу доказати вам, що Васильовський протокол зборів в церкві, він підроблений, нелегітимний. Докажіть. Дайте мені списки тих, хто підписався, а й ми з вами сядемо, я покажу, чи є ті люди на зборах тоді, коли це відбувалося. Та немає. Добре, давайте просто... А давайте мені для того, я хотів би, я дуже радий, як сказав отець Віталій, що ми хоча б на перехідний період зараз зняли напругу, що сьогодні, вирішив неділю або завтра, або вирішив неділю, так, прихильники і парафіяни, Православна церква України будуть мати можливість не за парканом, не перед ворітьми, які припираються дітьми і кричать там далеко люди, я кажу, що от вони будуть, підійдуть до того Христа, до тих Христів, які там і до тих святих місць, не заходячи в храм, провести богослужіння. Це буде саме важливе. І ми давайте це закріпимо. Ті всі питання проблемні, як каже Петро Танасович по Боянчуку, Горошівцях, кримінальні, ми його дочекаємося, будемо чекати за реєстрацію всіх цих документів і будемо бачити. Добре, дивіться, я від себе вам сказав, як представник Української Православної Церкви, сказав, що я зроблю все можливе, щоб це зробив. Я від вас не почув, чи зробите ви, всі присутні тут, все можливе, щоб до моменту розбору правильності переходу постаратися забезпечити так, щоб не було цих ніяких зборів до того моменту, поки ми не розберемо, як це правильно повинно робити. Якщо дозволити, хочу сказати, що ми не вправі заборонити чи дозволити. Я кажу, постаратися. Ми давайте приймемо рішення про те, що ми будемо у разі таких випадків проводити роз'яснювальну роботу. Чи перенести те. Чи перенести, чи правильність цього всього. Тому що не заборонити людям зустрічатися чи не зустрічатися, ми не можемо. Тобто, якщо вони виявлять таке бажання, ми єдине, що від себе можемо
говорити про те, що ми надамо їм якесь роз'яснення правильності цього зібрання, проведення цієї процедури. Оце ми від себе можемо. Тому Юрій Васильович, Юрій Васильович від вас і отець Віталій від вас, я хочу просто почути таку смітку, що від мене на рахунок синхронних подвір, на рахунок цих зборів, чи ви постараєтеся від себе зробити все можливе, щоб забезпечити не проведення цих зборів у цей період? Я цього таке не можу, тому що це не входить в компетенції і повноваження. Я не можу постаратися перешкоджати волевиявленню. Я не кажу перешкоджати, а роз'яснити їм проблеми. Я ще моє завдання як посадовця – дотримання законодавства і законності вчинення тих чи інших дій. Правильно. Ну як я можу сказати, по-перше, я, ну що ви хочете, щоб я дзвонив до людей, ну так, ні. А ви будете гарантії, ну, як то, що люди пустять на, я, ну, ви на територію? Я вас прошу, чи ви зробите все можливе для того, щоб не допустити, щоб це не зробити можливе, мені треба поїхати до Рожанці, піти до церкви і там людям сказати, так? Ні, я говорю, що не робіть нічого. Давайте зараз, ви не знаєте, як це зробити. Я вам збираються зробити ці збори. Чи зможете ви вчинити наступним чином? Тук-тук-тук, добрий день, шановні люди. Ви знаєте, от нас є комісія, яка збирається для того, щоб уникнути сути, щоб уникнути непорозумінь. Ми ще не знаємо, як це правильно робити. Давайте утримаємося сьогодні, разом помолимося і перенесемо ці збори через тиждень, через два тижні. І через два тижні, коли у нас буде механізм, ми це зробимо. Ви зможете так зробити? Помолимося на церковному подвір'ї і потім почекаємо до зборів, так? Так. Можете ви так сказати? Помолимося на церковному подвір'ї, так? Поки що, а потім можна зробити. Можете ви так сказати? Можна так зробити. Можу. А це дозволить залежить від людей. Бо тут я для тих людей не знаю, це не моя парафія. Я розумію. Тому я не кажу, що це можливо, це є священником, щоб там та сказав, так? Тому я питаю, чи ви зробите від себе все можливе, щоб так відбулося. Я не кажу, що ви повинні там зобов'язати когось, заставити, не допустити. Я кажу, зробити все можливе. Якби виключили наші кореспонденти відео, я свідомість, національну українську свідомість. Та при чому ви привезли? Я вже кажу, я не дозволю собі і комусь іншому, і державних службовців вмішуватися у любі справи, церковні, релігійні і закони. Розумієте? Я вам не кажу вмішуватися, не кажу заспілити людей, кажу розвести людей на час, поки ми з вами не входимо в компетенцію. Народ народжується нова нація, котра хоче бути вільною, котра не хоче бути рабами Москви. Ми маємо зараз... Я не можу це народжуватися зупинити, не народжується для нової України. А вас як не потрібно бути? Скажіть мені, будь ласка, десь Віталій, подивіться, коли ми говорили, коли Петро Танасович не дасть обманути, коли перший раз збиралися люди в Задубрівці, приїжджали Бог знає звідки, і коли казали ті жителі села, казали, люди добрі, ми чому сюди приїхали? Це наше село, це наша церква. Не мішайтеся в наші справи. Коли в Ословівцях до сих пір охороняється невідомо ким храм, наймаються люди, ну про що ми говоримо? Але ми не для того зібралися. Добре. Все, ви вірите? З ким тримаємо контакти, щоб ми знали, чи з вами... Барбачук. Василь Васильович. Тоді вже, я думаю, ми на каналі перезвонимо, коли там буде в середу. Давайте ще раз проговоримо, що ми повинні підготувати на наступний раз, щоб не вийшло, що ми почали. Донести до прихованці не заходити в храм. Утриматися від будь-яких силових дій. Друге, якщо земля належить до власності сільської ради, то не забороняють проводити на території богослужіння. Якщо належить, то дати роз'яснення і постаратися допустити. Ми вже прийняли рішення, що чотири громади... Третій пункт – здійснити почергове богослужіння, але не одночасно. Так. Просто виключити випадки здійснення одночасних богослужінь на одній території. Це правильно. Виключити випадки, так. Можливо, так. Правильно, то вони так не буде, тому що не у всіх. Ну, я встань зустрітися в термін до 7 днів. Так, до 7 днів. Що ми повинні підготувати на наступні збори? Ваша пропозиція, що має бути? Я думаю так. Йдемо зверху вниз. Статути вищостоящих організацій,
вони всі відкриті, наскільки я знаю, Українська православна церква, єпархія, релігійна громада, три статута, правильно, зверху вниз ідуть. Потім. Це четыре статута, не три. Чому четыре? Московський патріархат, Українська православна. Ні, давайте не. Правда? РПЦ, УПЦ і Запад. Ми не були чотири. Та ні, воно є на сайті. Ну, візьміть на сайті, роздрукуйте. Розрукуйте своїми статутами. Чотири статути Галя принесе. Статути, три статута. Чотири. Четвертий Галя принесе. Три статута. Правоустановлюючий документ, який підтверджує право власності, право користування. Потім інформація про фактичні обставини, що ми маємо на місці, яким чином здійснюється богослужіння по факту з відповідними графіками служб. Тобто як затверджені по приходу, по кожному приходу, коли молитися, коли літургія, коли вечірні, коли акафісти, молебні, для того, щоб був графік, який діє в тій чи іншій релігійній громаді. Якщо можна, і на місяць вперед. На місяць вперед, так. Того, і крім цього, необхідні протоколи, якщо такі є, по переходу. Для того, щоб ми бачили ці переходи. Якщо з вашого боку є перехід про протокол, хотіли б бачити. Плюс списки. Протокол і списки. Тоді ми будемо розуміти, що ми маємо, як вскриємося, покажемо, що ми маємо, і будемо аналізувати, що відбувається. Ми теж будемо старатися, як вскриємося. Сталіше власне дальше. Церковник, це власне. І плюс ми запросимо представника, який займається питаннями релігійного. Обов'язково, ви нам роз'яснили. Що може ще дані, коли зареєстрована єпархія Православної церкви Рівненської Чернівецької області? Там буде статут. Статут, там статут буде. Тут вже все добре, статут буде. Щоб розуміти, просто хто вас керує, ще хто вас стоїть, може заплутатися. Якщо ви вас не заплуталися, він тим більше нас не заплутається. Хто вас керує, ще вас стоїть. І в мене таке прохання, передайте священникам, я би хотів, щоб поменше десь було напруги, нехай чужі люди не приїжджають. Попросіть священників, бо приїжджають часом. Аналогічна позиція. А в нас ні, в нас немає, чесно кажучи. Хто може приїжджати, коли ті люди стоять і... Добре, домовились. Я всім гарно дякую.